Колишнього ректора податкової академії Петра Мельника після судового засідання активісти закидали яйцями. Суд вирішував питання щодо поновлення його на посаді. Під час розгляду справи Мельник заявив, що заяву про звільнення не писав, це зробив хтось інший. Більше деталей у нашому сюжеті. Петро Мельник тепер учасник вже двох судових процесів. Один кримінальний триває давно. А тепер з'явився ще й трудовий спір. Мельник хоче повернути собі крісло ректора податкової академії. Цього разу до Ірпінського міського суду першою приходить група підтримки Мельника. Одна з дівчат роздає плакати і розставляє демонстрантів. Шанувальники екс-ректора вірять, мовляв, і хабарів не брав, і закон не порушував. А те, що втік з-під варти у США, ну, буває. Звісно, смущає з однієї сторони, але я навіть не знаю, що вам сказати. Він спокійно поїхав, він спокійно не втікав. А ви нам що там у себе вам нарада? Томас браслетом, а він сидить в Каліфорнії. Що? Ну і що? Що він зробив такого преступного, що його отак? А ось до суду підтягуються противники Мельника. У них свої причини не хотіти повернення колишнього ректора. Мельник насильно заставляв своїх студентів голосувати за Януковича. І коли він збирав студентів, я говорив, якщо хтось не проголосує, то буде там виключений з, ну, з його університету, так сказати. Сам Мельник приїхав раніше. До суду всім розповів про свої страждання за кріслом. Мене звільнили нібито за власним бажанням. За надрукованою заявою, якою я міг друкувати, будучи за ґратами, і подав позов, щоб був встановлено. Посміхається, каже, що за зняття електронного браслета і втечу з України йому нічого не буде. Немає відповідальності у Кримінальному кодексі України тій людині, яка зняла браслет. Це клас під вами. Вони почули чи ні? Немає кримінальної відповідальності. Мельник з адвокатом пішли на засідання, а на вулиці словесні перепалки між його прихильниками і противниками. Через годину захисник вийшов. Ні, нічого не було. Ми заслушали обі сторони, послухали, яких свідків визиваємо. І все. А перенос на 21-го. Коли з будівлі з'явився сам винуватець торжества, полетіли яйця. Але Петро Мельник не засмутився. Каже, посада ректора не підлягає люстрації. Залишилося тільки виграти суди. А суди у нас відомі. Тетяна Овіннікова, Максим Кошелєв, Валентин Белич, телеканал Інтер.